Війна забрала у багатьох українців все, що вони мали. Проте єдине, що нікому не вдасться відібрати – це віру в перемогу. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Про події дня в нашому місті дивіться прямо зараз у програмі. Привітання спортсменів, присвоєння звання почесного громадянина Кременчука – Герою України, вручення почесного знаку за заслуги перед містом. Що відбувалося сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради, дізнаєтеся прямо зараз. Відбулося третє пленарне засідання позачергової 26-ї сесії Кременчуцької міської ради. Розпочали її з приємного, а саме трьом спортсменам громади, які стали переможцями всеукраїнського турніру з тхеквондо WTF «Кращі з кращих», вручили грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Слова вітань прозвучали і у бік депутата Геннадія Іваняна, який став заслуженим працівником фізичної культури і спорту України. Збірна команда України з паравелоспорту брала участь в чемпіонаті світу в Цюриху, Швейцарія, де спортсмени Геннадія Михайловича зайняли призові місця. Єгор Дементьєв взяв золото та срібло, а Павло Баль – бронзу. Сьогодні на сесії також урочисто присвоїли звання почесного громадянина Кременчука Герою України Олександрові Кроковцю. Уся зала аплодувала стоячи нашому земляку, мужньому і відважному воїну. Дійсно, це справжній герой, завдяки якому ми можемо тут зараз перебувати, можемо працювати, можуть працювати наші міста, села і всі наші кременчужани і всі українці. Військовий у свою чергу каже, що всі свої перемоги розділяє із побратимами. Наголошує, що мирне життя дається дорогою ціною. Дай Бог, щоб отак воно усе було, щоб ви так ходили, вибивалися, голосували, приймали правильні рішення. От мені дуже подобалося, ну, дітей нагороджували сьогодні. Ну, так має бути завжди. І от, я думаю, що недаром ми робимо цю роботу. Також почесним знаком за заслуги перед містом нагородили кременчуцького розробника Володимира Кригіна. Він із 1997 року очолює комунальне підприємство «Міськоформлення». Його реалізованими проєктами активно користуються в багатьох громадах України. Розробник комплексної управлінської геоінформаційної системи виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Електронної системи департаменту ЦНАП, яка використовується нашим ЦНАПом, ну і, мабуть, десятками ЦНАПів по всій Україні. У нас 56 реєстрів, 3 тисячі баз даних. Зараз нові розробки, ті, які ви вже знаєте, Кременчук цифровий, який ще тільки 20% наповнений, а ще 80% зробимо обов'язково. Одним із питань порядку денного, вже після урочистої частини нагородження, було про звернення депутатів Кременчуцької міської ради до Міністерства освіти і науки України, Полтавської ОВА та облради щодо вирішення питання доцільності створення у Кременчуці закладу вищої освіти типу академія, змінивши статус обласного коледжу Кременчуцького гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. Ректор КРНУ імені Остроградського Михайло Загірняк аргументував причини подання та такого звернення. Коледж не може бути академією. Згідно до закону, коледж – це готує фахівців першого рівня освітнього, а академія готує першого і другого. І крім того, там є ще додаткові вимоги стосовно наукової роботи, наукової діяльності. Там працюють педагогічні працівники, там працюють науково-педагогічні працівники. Також із важливого. На сесії Кременчуцької міської ради сьогодні виділили понад 1,5 мільйона гривень на потреби Збройних сил України зі стабілізаційного фонду. Решта питань порядку денного стосувалися фінансів, землекористування, міського майна. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Про те, як взаємодія з собаками на свіжому повітрі допомагає у лікуванні тяжкохворих – наш наступний сюжет. Увага на екран! Каністерапія – це метод позитивного психологічного і фізіореабілітаційного впливу на людей, які цього потребують через спеціально керованих і навчених собак. Сьогодні таку допомогу отримали пацієнти паліативного відділення Кременчуцької міської лікарні «Правобережна». Взагалі це реабілітаційний метод. Ми застосовуємо в нашому відділенні, це лише вдруге заняття. Ми почали сесії із каністерапією в зв'язку з тим, що психологічний стан наших пацієнтів потребував цього. І
це дуже впливало на їхні фізичні показники і для покращення фізичних показників і психологічних якостей. Ми вирішили, що потрібно вводити якийсь один із нових методів реабілітації. Саме представники кінологічної служби поліції у Кременчуці забезпечили пацієнтів лікарні взаємодію з чотирилапими друзями у різноманітній формі. Собака показує якісь свої навички, тобто вона там стрибає, і це вже позитивний вплив на людей. Якщо вона там підійде, її погладять, це взагалі, ну, як тактильні відчуття, вона тепла, м'яка, і це вже йде як позитивна емоція. Однак не лише для людей важлива взаємодія в рамках каністерапії. Собачка, вона дуже соціальна, вона любить контакт з людиною. І тому це такий обоюдний процес між людиною і твариною. Ця терапія здійснюється у співпраці з міжнародними організаціями та фахівцями з Полтави, що позитивно впливає на фінальний результат процедури та фізичний стан пацієнтів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Учора в стінах молодіжного парламенту Кременчука відбувся захопливий майстер-клас для діток. Деталі дізнавайтеся у наступному матеріалі. Офіс молодіжного парламенту Кременчука знову наповнився дитячими посмішками, сміхом та творчістю. Адже вчора для малечі віком від 7 до 12 років провели неймовірний майстер-клас. Традиційно в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувається захоплюючий творчий майстер-клас з виготовлення 3D-зебри. Учасники мають унікальну можливість втілити свої фантазії, створюючи яскраві та неповторні поробки. Кожен може проявити свою креативність, вибираючи кольори та матеріали для оздоблення тварин. Такі майстер-класи дійсно вже стали традиційними, проте кожного разу учасники відкривають для себе щось нове та цікаве. До того ж, такі майстер-класи – це гарний спосіб для діток поспілкуватися один з одним та просто гарно провести час. Робимо зебру з папіру. Розфарбовуємо її зараз. Ми розвиваємося, малюємо, вирізаємо. Ми багато тут чого робимо. Такі заходи не лише розвивають у дітках творчість, креативне мислення, дрібну моторику, а й допомагають відволіктися від тривог та сирен, які зараз, на жаль, вже стали буденними для кожного українця. Тож волонтери молодіжного парламенту завжди намагаються вигадати цікаві та захопливі заходи для діток. Мені дуже подобалось, тому що я знайшла багато нових друзів, побувала в нових місцях, дізналася багато нового. Аби не пропустити наступні заходи, слідкуйте за офіційною сторінкою молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Гурт «Пробас енд Харді» випустив новий трек та кліп до нього, оснований на реальній історії двох сестер, які були вимушені покинути рідну домівку через повномасштабну війну. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з фронтменом гурту Артемом Ткаченком, аби дізнатися про ідею та натхнення до створення нової роботи. Подробиці у наступному сюжеті. Український музичний гурт «Пробас Харді» випустив новий трек під назвою «Нана». Це не просто музична композиція, це історія, заснована на реальних подіях, яка розповідає про двох сестер, що пережили окупацію, дивом вибралися з неї. Вони живуть своє життя, фотографуються, в них є друзі, там робота, вони допомагають, волонтерять, те, що ми якраз відобразили в кліпі. Але, знаючи їх особисто, не так все суперкласно, ну, в них всередині, як це там в соцмережах. Ми вирішили цю історію показати, тому що це таке, знаєте, сприйняття реальності зараз, таке, як є. Тобто воно може виглядати... Ну, життя одне, а насправді всередині все по-іншому. Головні героїні відео – дві сестри, які пройшли через жахи війни і окупації, але знайшли в собі сили жити далі. Наразі вони намагаються відновити своє життя у Києві, але за цим ховається історія, яка не завжди змінила їх. Коли ми там десь знаходимося в одній якійсь там, ну, наприклад, ми до волонтерства допомагали їм сильно, ми там спілкувалися, і потім я заходжу в іншу там кімнату, а вона сидить, плаче. Я кажу, що відбувається, а вона каже, що ви спілкуєтесь, типу, у вас дім, ви... Там, ну, команда, а ми втратили дім, і вже цього немає, і так хочеться, щоб все повернулося назад. І це дуже розчуло, тому що, ну, таких історій дуже багато.
Відео на трек «Нана» стало своєрідним символом нескореності українського народу і тих, хто попри всі випробування не здався та продовжує боротися за своє життя і мрії. По-перше, хочу сказати команді великий респект, тому що це знято було за один день. Дуже прискіпливо ставилися саме до монтажу, де що розставити, щоб це відчувалося. Ну, нам важливо, щоб відчула людина саме і ейфорію, і трошечки так окунулася туди. Київська команда знімала, в Києві робили, знайшли нових таких дуже фрешових, ну, фрешову команду, і я думаю, що ми з ними ще будемо працювати. Нова робота гурту «Пробас Харді» має вийти на початку листопада. Наразі артисти працюють над її створенням. А 15 листопада кременчужани дадуть великий благодійний концерт у Києві у Жовтневому палаці разом з Академічним оркестром народних інструментів України. Це буде наша презентація програми «Укробас» разом з оркестром народних інструментів на ОНІ. І зараз ми дороблюємо її, додаємо нові треки. В нас там будуть і сюрпризи, і гості, і артисти. Тобто це буде така масштабна програма, так як це благодійна подія, ми туди готуємо. І мерч офіційний від нас, тому що ми такого ще не робили, це буде вперше. От, і там особливі лоти. Ну, коротше, просто приходьте. Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи відбувся сімейний захід «Спортивні розваги у родинному колі». Як все було, бачили наші журналісти. Сім'я – найдорожче, що є в житті кожної людини. Тож сьогодні на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи пройшов неймовірний родинний захід – спортивний квест для родин ветеранів війни, родин наших захисників та захисниць, а також для найактивніших сімей Кременчука. В центрі життєстійкості разом з департаментом молоді та спорту ми все ж таки прийняли рішення провести такий захід для об'єднання родин, для підтримки, для того, щоб трішки родини могли зайву нагоду мати поспілкуватись, мати можливість через фізичну культуру та спорт покращити свій психологічний стан. Головна мета заходу – створення нових сімейних традицій, згуртування і заохочення до фізичної культури. І, звісно, підтримка сімей, члени яких беруть участь у бойових діях. Сьогодні дуже важливо не забувати, що родина є і її потрібно підтримувати, розвивати. Участь у заході взяли 15 сімей. Програма квесту включала безліч рухових активностей, а зокрема локації дартсу, футболу, баскетболу, тенісу та ще багато цікавого. Учасники поділились, що дійсно відчули згуртування та заряд позитивних емоцій. Захід дуже чудовий, я сама військова і зі мною мої двоє дітей. Сьогодні ми запросили також своїх близьких уже на сьогоднішній день людей, які опинилися там, зіткнулися з втратою близьких людей. І хлопці, які пропали безвісти, всі дуже задоволені. Хотілося б, щоб побільше було таких заходів. Це захід, який дійсно допомагає зрозуміти, що сім'я має бути єдиною і піднімає просто бойовий дух і настрій в цілому. Тому дякую організаторам за сьогоднішнє свято для сімей наших. Дуже сподобалось, дуже цікаві завдання. І для дітей, і для дорослих. Ну, все прекрасно. Усі родини отримали приємні подарунки та найголовніше – відчуття єдності. Атмосфера на заході була надзвичайно теплою та дружньою, де кожен міг проявити свої здібності, підтримати один одного та просто насолодитися часом із сім'єю. Дуже сподобалось, хоча й не планувала прийняти участь, але дуже заманчиво і грайливо, і весело. Хотілося б, щоб частіше такі заходи проходили, бо це і з родиною є, як час провести, і взагалі. Дуже сподобалось, було прикольно, діти з задоволенням приймали участь. Так як ми дуже спішимо, ми стали першими, наша команда називалась «Спринтер». Дякую. Ініціативу зі створення центрів життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук впроваджує громадська організація «Клуб рибалок України» та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій. За підтримки фонду ООН у галузі народонаселення України та UNDP, програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту «Youth Recovery», розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу. А також за підтримки молодіжного парламенту Кременчука, департаменту молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Уже незабаром до Кременчука завітає співачка Жанна Лтавська, чий чарівний спів заворожує, а проникливі пісні торкаються душі та серця кожного слухача. Де та коли відбудеться концерт артистки, дізнаєтеся уже за мить. Подружка, ніжна квітка, плив.
«Подружка», «Мільйони поцілунків», «В яблуневім цвіті», «Ромашки троянди метелики», «Вуста трояндові покохала» і багато інших хітів талановитої української співачки Жанни Лтавської зможуть почути наживо кременчужани у міському палаці культури. Вже 16 жовтня співачка запалить головну сцену міста, завітавши до Кременчука з сольним концертом, який має на меті не лише подарувати незабутні емоції слухачам, а й підтримати Збройні Сили України. Цей вечір точно запам'ятається усім, хто прийде насолодитися мелодійним вокалом та проникливими піснями, які торкаються серця та душі. Адже музика Жанни – це не просто мелодії, а справжні історії, що сплітаються з життєвими переживаннями кожного з нас. Шановні кременчужани, я, співачка Жанна Лтавська, буду у вас зі своїм сольним концертом 16 жовтня о 18:00 в Кременчуцькому міському палаці культури. Концерт на підтримку ЗСУ. Придбати квиточки можна на сайті «Карабас». Чекаю на вас. Не пропустіть можливість насолодитися цим чарівним музичним вечором, де кожна нота буде наповнена глибоким змістом і щирими почуттями. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини. Пам'ятаймо, кому ми завдячуємо своїми тихими ранками та спокійними ночами. Підтримуємо Збройні Сили України. До зустрічі!